Житловий масив Очакова. Збита опора лінії електропередач. Одразу після обстрілу об 11-й в місті частково не працював інтернет. Скло на дорозі від легкової автівки місцевого жителя. Чоловік отримав уламкове поранення та наразі перебуває у лікарні. Ну, сперва кілька взривів було так далековато, а потім через хвилини 5 сирена произошла. І після сирени от взрив прилетіло сюди, я от угловий дом. Думали, що опять повторно кришу снесло. Ні, не снесло кришу, а перебило от нашу газову трубу. Пані Любов працює у будівлі поруч із місцем, куди поцілили снаряди. Жінка говорить, вже не вперше посеред робочого дня. Було дуже гучно, звичайно ж, трошки так. Ну, було не дуже комфортно в цей час. Тріск і вибухи. Ми зрозуміли, що десь поряд з нами. Добре, що не влучило в нашу будівлю. Було таке, що і ближче було. Російські війська обстрілюють Очаків з Кінбурнської коси, говорить військовослужбовець Роман. Під вогонь артилерії та реактивних систем залпового вогню потрапляють різні об'єкти, адже б'ють хаотично. Ви самі чули, обстріли не зупиняються. Періодичність, коли їм заманеться, нічого святого немає. Люди працюють, місто, як кажуть, виживає, живе своїм життям, але через постійні ці прильоти люди не можуть робити свою роботу і багато чого не функціонує, ну, не працює. По жилим масивам, по центру міста, ринок, там, де скупчення, ну, мирних людей, в принципі, ну, і також військові об'єкти та позиції. Люди молодці, люди, ну, постійно слухають, і якщо десь якісь там звуки, то вони реагують, або новітні наші, як ви бачите, по місту поставили місця захисту, тобто бетонові ці установи, та, в принципі, під час тривог по місту, ви ж самі бачите, люди ховаються і чекають, поки буде відбій. На сьогодні в Очакові залишається близько 60% населення, та частина місцевих через обстріли на ніч виїжджає до інших населених пунктів, сказав заступник Очаківського міського голови Олексій Васьков. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.